Ідеальні дороги в Коломиї таки будуть. Якщо протягом найближчих 3 років вдасться замінити водопровідні мережі в нашому місті, тоді з'явиться можливість провести якісні асфальтні роботи. Про це каже директор Коломийського водоканалу Ігор Калиняк. Він разом із міським головою їздив до столиці. Коломийські чиновники повернулися з Києва із суттєвою перемогою. На кошти Світового банку в Коломиї реалізовується проект «Розвиток міської інфраструктури». Відповідно до документу, водоканал завершив відбір консультантів. Вони виготовляють проектно-кошторисну документацію. Окрім того, комунальне підприємство вже оголосило міжнародний тендер на заміну водопровідних мереж, будинкових водів і запірної арматури. Це є тендер на 500 тисяч доларів. Поки що пропозицій ще не було. 19 жовтня ми будемо відкривати конверт. Тобто буде вже вскриття конверт на переможця у тендері. Тендер міжнародний, скільки буде фірм, скільки буде організацій, ми того ще не знаємо, але надіємося, що роботи будуть виконані. Контракт цього року буде підписаний, а чи вдасться розпочати роботу, покаже погода, каже Ігор Калиняк. Окрім того, на погодженні Світового банку знаходиться другий проект – заміна насосних агрегатів, систем очистки та дезінфекції, а також автоматизації. До 20-го числа повинен бути об'явлений і той тендер. І знову ж таки там дається 45 днів, він десь буде пізніше, десь у кінці жовтня. Ми надіємося так, що буде вже другий проведений тендер і знову ж в цьому році повинні би підписати контракт. І по насосних станціях простіше, бо зимою їх можна монтувати. І насосні станції можна спокійно робити, автоматизацію, диспетчеризацію – це ті роботи, які можна буде виконувати. До слова, Коломийський водоканал знову визнано переможцем по гранту шведського уряду на виготовлення проектно-кошторисної документації на розподіл каналізації та реконструкції очисних споруд. Буде виконано проектно-кошторисна документація і на протязі десь 3 років ми прийдеться все місто перекопати, але ми зробимо вже нормально. Через тих 3 років, якщо все заасфальтується, років 25-30, можна буде за все забути. Не копати, нічого не руйнувати, і може тоді будуть нормальні асфальтовані дороги. Тут передбачається і асфальтування. Тобто за ці кошти буде зроблено асфальтування. Частково ці кошти надійдуть з програми реформування та питна вода. Також інвестора повинен знайти і шведський уряд, який, власне, пропонує грант.